4,5 тисячі літрів молока та 500 буханок хліба роздали сьогодні містянам запорізькі волонтери. Гуманітарну допомогу видають двічі на тиждень. Отримати її можуть переселенці, пенсіонери, люди з інвалідністю, багатодітні та малозабезпечені родини, зазначає волонтер Олександр Белюга. Необхідно для дитини молоко, хліб. Я вважаю, що це хороша допомога. Ми вчора отримали гарну допомогу. А вчора що давали? Молоко, крупи, чай, масло, муку, консерв. На суботу, воскресіння ми видавали. В суботу, неділю ми видавали близько 1350 пакунків. Ми зібрали їх завдяки нашим партнерам-підприємцям. Вони задонатили нам кошти, і ми закупили продукти для переселенців з Донецької і Луганської областей, в яких немає хабу в Запоріжжі. Там було вже по запису. Люди заповнювали таблицю і отримували по списку допомогу. Другий день було 900 наборів. Це була допомога жителям Запоріжжя з першою та другою групою інвалідності.